катакомби коло Рима. Крипті, слабо освітлені олійними каганчиками і тонкими восковими свічками, зібралась громадка християн. Єпіскоп кінчає проповідь слухачам і слухачкам, що стоять побожно, тихо і покірно. Прославмо ж, браття, Господа Христа, що посадив на небі поруч себе замученого брата Харіклея. На небі слава Господу Христу. На небі слава Господу Христу. Що визволяє від земних кайданів. Що визволяє від земних кайданів. З гріховної темниці нас виводить. Духовної темниці нас виводить. У царство світла вічного. У царство світла вічного. Наш брат був на землі рабом поганським. Тепер він раб Господній, більш нічий. Неофіт раб, той, що недавно пристав до християн, озивається на слова єпіскопа. Господній раб? Хіба ж і там раби? А ти ж казав, нема раба ні пана у царстві Божому. Це щира правда. Всі рівні перед Богом. І раби? Раби Господні, брати, не забудь. Сказав Христос, ярмо моє солодке, тягар мій легкий, розумієш? Ні, не можу, не збагну я цього слова. Вітя. Християнка-рабиня в раптому нестями пророкує. Вже лежить при дереві сокира. Я посічу його і вергну в пломінь, сказав Господь. Прийди, Ісусе, Сине Божий. Похилилась твоя пшениця, жде вона серпа. Ох, доки ж, Господи, Рахіль ридає. Немає її діток, діти! Геть, сатано! Твоєї влади тут немає! Єпіскоп підходить до пророчиці, що б'ється у судорогах, і кладе їй на голову руку. Сестро, молитва й віра хай тебе рятують від наваждення злого духа. Жінка помалу затихає під його поглядом і безсило схиляється на руки до товаришок. Християнка, одна з тих, що підтримують пророчицю, озивається несмілим голосом. Отче, її дитину вчора пан продав якомусь грекові з Корінфа. Умовкни, великий наш апостол заповідав, а жінка серед збору хай мовчить. Пророчицю тим часом виводять. Неофіт раб підходить до єпіскопа. Прости, але я все ж не розумію, як може бути якесь ярмо солодким, а щось важке легким. Брате мій,
коли ти сам поволі шию схилиш в ярмо Христове, солодко се буде твоїй душі. Коли ти самохідь на себе хрест візьмеш, невже він буде важким для тебе? Але нащо маєм ще самохідь у ярма запрягатись та двигати хрести по власній волі, коли вже й так намучила неволя? Намулили нам ярма та хрести і шию, й душу, аж терпіть не сила. Я не за тим прийшов до вас у церкву, щоб ярем та хрестів нових шукати. Ні, я прийшов сюди шукати волі, бо сказано ж ні пана, ні раба. І сюю волю матимеш ти, брате, як тільки станеш під ярмо Христове. Раби Господні рівні між собою. Ти під ярмом шлях світовий пройдеш і в царство Боже війдеш. В те є царство, де вже немає пана, окрім Бога, а він же нам отець. Твоя гординя була б до сатанинської подібна, якби ти влади Господа Отця не хотів признати над собою. Отче, яка вже там в раба гординя тая? Нехай і так, нехай отець єдиний над нами буде. Та коли ж настане царство Боже? Де його шукати? Один з братів казав, воно на небі, а другий на землі. Обидва праві. Де ж на землі є царство Боже? Тут. У Римі? В нашій церкві. В катакомбах. Не говори ось тут чи там воно. Воно є скрізь, де Бог є в людських душах. Коли ж він буде в душах всіх людей? Коли пани покинуть панувати? Тоді, коли Христос удруге прийде на землю з неба. Брат один казав, що літ аж тисяча минути мусить від першого до другого пришестя. Се єресь, брате, бо ніхто не знає ні дня, ні часу. Значить, царство Боже настати може кожен день і час? Запевне так. Неофіт раб замислюється і знов смутніє. Про що гадаєш, брате? Я думаю, ось ти сказав, що тут у нас є царство Боже. А чому ж у нас тут є патриції, плебеї, ну і раби? Оглядає все зібрання. Декотрі опускають очі в землю. Християнин патрицій виступає трохи наперед. Душа твоя, мій брате, бентежиться даремне. Я патрицій, а він мій раб. Показує на старого чоловіка. Але це так для світа. А перед Богом ми брати обоє. Неофіт раб звертається до старого раба. Ти раб йому про людське око тільки? Ні, я служу своєму пану вірно. Не тільки зо страху, але й сумління. Як наказав Господь. Коли ви рівні, то нащо маєш ти йому служити? То Божа воля, що вродився він паном, а я рабом. То значить, в царстві Божім є раб і пан? Він тут мені не раб. Тут я йому готов умити ноги. Ми зажили святого тіла і крові у купі при однім столі. І вдома так само при однім столі їсте? Ні, брате,
Це б зовсім не випадало. Чому? Бо так не личить, не подоба. Єпіскоп звертається до неофіта раба. Не спокушай його. Він простий духом, а царство Боже для таких найближче. Хто терпить все у покорі, той щасливий. Тому однаково, чи пан, чи раб він буде тут у світі. Ні, мій отче, ні, не однаково. Коли б ти бачив, як плакала моя дитина вчора, воно ж покірне, тихе немовлятко, до вечора без покорму зоставшись. На оргії прислужувала жінка, і ніколи було забігти в хату погодувати дитину. А тепер дитина наша хвора. Тільки жінка не сміє плакати, бо пан не любить очей заплаканих в рабинь вродливих. Не треба плакати, хоч би померла дитина ваша. Їй велике щастя на небі приготоване. А панський, малій дитині, менше щастя буде, коли помре невинним немовлятком. Невинні всі однакові у Бога. То паненяті аж два щастя буде. Одно тут, на землі, а друге в небі. Не заздри, брате, не губи душі, святої чистоти й не плями. Нехай знущається твій пан поганин, бо християнин так би не знущався. Він чистоти в твоїй сім'ї не знищить, поки у тебе і в жінки душі ясні. Ой, не печи мене словами, діду. Пробач, не знаєш ти сказати сором. Що там сором для раба? Скажу, яка там чистота і ясні душі? Моя душа гниє, коли я бачу, як жінка з оргії приходить часом. Вином розпалена, з огнем в очах від сороміцьких співів. Квіти в косах ще не зов'яли, і такі яскраві супроти бруду в хаті видаються. Убрання панське жінка поспішає зміняти на верету рабську швидше, щоб не сплямити в нашій чистій хаті. І я не раз у жінки бачив сльози в такі хвилини. Звичка до розкошів уїлась її серце, мов іржа. Без них їй тяжко. Діду, я не міг не бить її за ті сльози, хоч знав, що тим спротив її ще гірше огидну нашу хату. Брате мій, ти на пути на нашу віру, жінку. Тоді вона вже плакати не буде по марних світових розкошах. Пане, чи пак у вас тут кажуть, брате, знаєш, не зважуся я жінки навертати на нову віру. Хай вже ліпше плаче по чистих шатах та по панській хаті, ніж має плакати по чистоті душі своєї й тіла. Врятувати вона однаково себе не може. Та що їй з того, коли буде знати про гріх і святість? Краще хай не знає. Хто по неволі согрішив, той чистий. Та ми, раби, самі не раз не знаємо, що робимо по неволі, що по волі. Гріх чи не гріх, а мука зостається. Сказати тяжко. Я не знаю сам, чи то моя, чи панова дитина.
а може й інший, хто їй справжній батько. І жінка теж не знає. І люблю я дитину ту, і часом ненавиджу. Гріх ненавидіть, то ж дитя невинне. І жінка часом мудре слово мовить. Молода, але змарніла у Бога вбранна жінка, щось шепоче на вухо поважній старій вдові Діаконісі. Діаконіса озивається до єпіскопа. Дозволиш говорити, чесні очі? Кажи, але коротко. Ця сестра бажає послужити сьому брату. Як, власне? Просить, щоб його жона приносила дитину їй до хати, йдучи на панську оргію служити. Сестра своє годує немовлятку, то вділить покорму і тій дитинці, та й доглядить до вечора сумлінно. Все добре діло перед Богом, дочко. Скажи своїй жоні, нехай приносить дитя до хати Теслі Деодата. На форумі малому він живе. І доручить сестрі Анцілодеї. За догляд щирій може бути певна. Зроби мені цю ласку, милий брате. Спасибі, сестро. А до мене прийдеш, я дам тобі одежі. Не нової, але порядної, з моїх рабинь. Ми з жінкою даємо їм більш, ніж треба, то можуть і твоїй жоні вділити, коли твій пан не досить їй дає. Спасибі, пане. Брате. Хай і так. Казав ти, жінка любить чистоту, а в хаті бруд. Приходь до мого краму, я мила дам без грошей. Певне, пан ваш вам жалує його. Либонь, що так. Ти, може, часом голодуєш, брате? Здебільшого погани зле годують своїх рабів. То ти приходь до нас щотижня на агапи у неділю. Все у нас такі обіди для убогих. Там матимеш поживну добру страву для тіла і для духа. Бо часами, як покінчиться вже трапеза убогих, приходить і єпіскоп та найстарші Христової зажити крові й тіла, подати нам науку благочестя, умити ноги браттям. Ти приходь на дворище до мене. Я олійник, Агатофілом звуся, коло термів моя оселя. Всяк тобі покаже, де мешкає отой дивак-багач, що любить годувати все же братство. Все так про мене гомонять погані. Неофіт раб нічого не відповідає дияконові і стоїть який час мовчки, вхопившись за голову. До чого я дожився? Лихо тяжке, жебрущим дідом замолоду став. Кого мені клясти? Чи свого батька, що за довги продав мене в неволю? Чи ті довги? Чи того багача, купця на людські душі? Чи той день, той час, коли на світ я народився? Нещасний, схаменися, заспокойся. Жени від себе геть лихого духа гордині й розпачу. Смертельний гріх оці твої прокльони ще й в годину, коли тобі брати братерську поміч так гойно призволяють. Ой, та поміч, вона мені вразила серце вкрай. Та глянь же ти на сю змарнілу жінку, та їй би помочі прохати не давати. Вона ж як тінь, а в мене ж молода, здоров'ям повна жінка. Тільки син мій, як сирота, за покормом бідує. Чужій дитині долю заїдати або вмирати мусить, поки мати вином і втіхою панів частує. І я ще маю жебрати одежі отій своїй з біди гулящій жінці.
З рабів рабині шмаття назбираю, бо ніколи рукам здоровим прясти. Немає часу, бо щодень то свято. Ти кажеш гріх клясти і розпачувати, а се не гріх голодних об'їдати і голих обдирати. І кого ж? Своїх братів, працівників, рабів. Нас дають їм боги і заможні. А, я й забув, що можу взяти мила у брата крамаря зовсім задурно, щоб трохи обхаючить рабські злидні, аби не так уже кололи очі у царстві Божому братам багатим. А то ще прийде часом брату Богий на ту агапу раз на тиждень їсти та розпростре свої брудні верети на лаві поруч білої туніки і вишитої тоги. Ти подякуй, пане, свому товаришу за теє мило, бо, може, прийдеться умити ноги мені для християнського братання, то все ж таки вони чистіші будуть, як я їх дома трошки милом змию. Пожалую ручок патриціянських. Патрицій спалахує, але стримується і тільки поглядає на єпіскопа. Який злий дух тобі обмарив серце? Завіщо ти своїх братів картаєш їдкими та вразливими словами? Що ми тобі вчинили? Що ти маєш супроти нас? Я маю жаль до вас, великий жаль. Я досі був рабом, невільником, запроданим в неволю, забраним силоміць, а ви тепер ще й жебраком мене зробити хотіли, щоб я по волі руку простягав по хліб ласкавий. Ви мені хотіли поверх ярма гіркого ще й солодке, поверх важкого легке наложити, і хочете, щоб я ще вам повірив, немов мені від того стане легше. Це ми тобі по щирості казали, по слову Божому. А я не вірю ні в щирість вашу, ні в такі слова. Коли б ви щиро помогти хотіли, он маєте на алтарі срібло і золото. Замість отих агап могли б рабів з неволі викупляти. Ти, пане, міг би відпустити й дурно, а ми б уже самі собі дістали одежі й хліба. Хто такі є ми, щоб волю Божу одміняти мали, кому рабом, кому з нас вільним бути? Про що ти дбаєш? Не словом, що з Божих уст виходить. Ні, їй мало і хліба, і слів самих. Їй треба волі, інакше буде нидіти не жити. Зате ж я й маю жаль до вас великий, що ви мені замість того життя, обітованого у вічнім царстві Божім, даєте страву, одіж та слова. Не всі слова однакові, мій брате. Слова Господні більш рятують душу, ніж людські всі діла. Які ж слова? Терпливість і покора тільки чув я від вас сьогодні. Та невже вони рятують людські душі? Та невже за них ідуть на хрест, на наглу страту і на поталу звірам християни? Вони ідуть за те велике слово, якого всі слова людські не в силі достоту розказати. Що за слово?
те слово Бог. Він альфа і омега, початок і кінець. Ним все настало, і ним усе живе. І більш немає богів на світі, окрім всього Бога. Він є і слово, і сила, і життя. А всі оті, що звалися богами в поганськім світі, ідоли бездушні або злі духи, слуги князя тьми. І все за те нас мучать, розпинають, що ми не хочем ідолам служити і князя тьми признати нашим Богом. Бо ходимо не в темряві, а в світлі. Походите не в темряві, а в світлі. Той, скинувши терплячість і покору, як маску Міма геть свого обличчя, не хочете служити і коритись тому, чиєї влади ваші душі признати більш не можуть. Проти кого боротись вам велить сумління ваше? Чи так я зрозумів тебе, мій отче? Так. Лиш одно додати мушу я. Ми боремось в терпливості й покорі. І знов нічого я не розумію. Боротися в покорі. Що це значить? Ми боремося з духом, не з людьми. Ми платимо покірно всі податки. Ми кесаря шаруємо і владу. Не повстаєм ні словом, ані ділом супроти них, а тільки князю тьми ні жертви, ні поклонів не даємо. А хто ж такі? Той кесар, тая влада. Хіба вони не слуги слуг того, кого ви князем темряви назвали? Той час, як служать ідолам, а в інший вони начальники від Бога дані. Від Бога? Від якого? Бог єдиний на світі є. Бог слово, Бог любов, Бог триєдиний. Батько, син і дух. То все він дав і кесаря, і владу преторіанську та патриціанську, і владу над рабами багачів. Нема на світі влади, окрім тої, що йде від Бога. Бог є цар і пан над усіма владиками земними. Вони в його руці, і він помститься над ними за неправду, а не ми. Мені належить помста, каже вічний. Коли ж та помста? Хто збагнути може шляхи Господні? Може, аж тоді, як Царство Боже стане по всім світі, коли Христос на землю вдруге прийде? Тоді, напевне, буде Божий суд. А потім що? Одна отара буде, єдиний пастир. А при нім не буде помічників, намісників господніх, ніяких тих начальників над нами. І вже тоді не будуть більше люди у думці вільні, а в житті раби. Не знаю, цього слова нам не дано від Господа Христа і його посланців. Ну, то про мене, хай воно й ніколи, те царство Боже, не приходить! Зупинись! Боже, рятуй нас від гріха! Що він говорить, Боже? Мир, братця вам! Покайся, нечестивий, візьми назад слова ти необачні,
бо гірш тобі на тому світі буде, аніж на сьому. Хто на сьому світі не хоче царства Божого бачати, той втратить і небесне царство Боже, і буде ввергнутий в гієну люту, де пломінь невгасимий, плач і скрегіт, і де черв'як до віку точить серце. Ні, не покаюсь. Ти, старий, даремне мене гієною лякаєш. Маю гієну ту щодня і щогодини. Навколо себе чую плач і скрегіт. Щодня мені черв'як той точить серце. Тож він мене привів сюди до вас шукати правди, волі і спокою. А що я у вас знайшов? Слова облудні і марну мрію про небесне царство та про царя єдиного в трьох лицях, що над панами нашими панує, а їм дає над нами панувати від першого до другого пришестя, а може й далі. Може ж і по смерті у тім небеснім вашім царстві Божім до віку буде так, як тут до часу. Безплотні душі ваші будуть вічно терпіти і боротися в покорі. Цей рабський дух і там служити буде не тільки за страху, але й сумління душі патриціанській можновладній. Цей буде важити добро і зло і чистоту по часточках вділяти. Цей раз на тиждень буде роздавати духовну страву отакій голоті, як хоч би й я. А ми вже, злидарі, стоятимем тихенько та покірно, немов старці перед багатим паном, ждучи, який нам знак подасть єпіскоп, чи він хоч слово мовити дозволить, а може нам звелить співати гімни єдиному цареві всіх царів і панові усіх рабів небесних. Ні, далебі, не знаю, чи не краще було б мені в гієні вічній навіть, ніж у такому рабстві безнадійнім, з якого й смерть вже визволить не може. Геть! Відійди від мене, сини тьми, лиши сей збір, чого сюди прийшов бентежити святу громаду нашу. Нащадку злий єхидне, скрийся в нору, з якої виліз на погибель душам. Ні, ти мене не смієш проганяти, бо я сюди прийшов по твому слову, повіривши обітниці лукавій, немов я тут знайду любов і спокій і вічне життя. А ви забрали останній спокій і любов останню навіки отруїли, і тепер душа моя вмирає. Я не знав, що значить гріх. Я тільки знав нещастя, а ви мене навчили, що то гріх і нечисть перед Богом. Я був певний, що смертю покінчаються всі муки, а ви мені відкрили ціле пекло в просторі вічності за гріх найменший. Так мусите ж ви дати оборону від безлічі гріхів отих пекельних. Учили ви мене любити ближніх, так научіть мене їх боронити, а не дивитись, опустивши руки, як в рабстві тяжким браття погибають. Це ваше милосердя, наче латка на ветоші злиденного життя, і тільки гірше злидні ті ясує. Чи дасть моїй дитині молоко чужої жінки ніжність материнську? Чи верне чиста одіж чистоту моїй щодня плямованій дружині? Чи я забуду серед ваших зборів
мою сумну, збезчещену господу. Не хліба хочу я, не слова прагну. Любові чистої, без плям бажаю, без заздрощів, без сумнівів нечистих. До ясної надії пориваюсь, що я хоч здалека побачу волю, що хоч мій син, онук, найдальший правнук от того часу діжде, коли слово, ганебне слово, раб із світа зникне. Жадаю віри в ту святую силу, що розум просвітить у найтемніших і всіх людей збере громаду вільну, без пастиря, дозорця і без пана, а не в отару з пастухом свавільним, тремтячу від голосу вовків, левів, шакалів, гієн, лисиць і всякого хижацтва. Не я один духовну спрагу маю, не я один так серцем голодую, багато нас таких. Мені казав один товариш раб, що десь над Дібром, як перейти отруєну Маремму, є табір потайний рабів-повстанців. Утомлені своїм довічним рабством, вони гадають розірвати пута і скинути ярмо своєї шиї. Ти думаєш, вони надовго скинуть? Хоч би на мить, і то вже варто праці. Я сподівався на довічну волю в громаді вашій, але ви й на мить солодкого ярма не здатні скинуть. Так чи не ліпше залишити мрії про вічне і піти на часове? Замість агап на оргію криваву. Скажи на хрест і на ганебну страту. Гей, християнине, з якого часу у вас ганебною зоветься страта? Невже се ви жахаєте Христом? Адже Месія ваш не посоромився укупі з розбишаками конати на тім хресті? Він освятив Христа, а не розбійники. Він врятував їх, а не вони його. Ова! Невже? А може б він не царював на небі, не панував над душами людськими, якби не проливалась марне кров розбійників, повстанців непокірних на пострах всім рабам і простим духом? Бо, може, терпеливість і покора давно б полинули з землі на безвість, якби мара прибитих на хрестах кривавих розбишак нас не лякала погрозою даремного сконання. Терплячих і покірних не лякає смерть на хресті за того, хто прийняв за всіх нас муки хресні. То на те ж він їх прийняв, щоб ви їх знов приймали. То де ж він той рятунок? В чим той викуп гріхів усього світа, коли знов щодня криваві викупи даються? Той викуп там на небі. Наші душі не сього світа. Хай тіла вмирають, аби повік жили блаженні душі. Христос віддав і плоть, і кров, свою поживу вірним, а такі ледачі, раби лукаві, якось ти, марнують святий той дар, і він даремне гине. А мало нас погинуло даремне, кривавих жертв усім богам неправим, та гине й досі за того царя, що, кажеш ти, на рабство осудив нас. Хто зміряв шлях, обставлений хрестами, що ми, раби, од віку перейшли? Хто зважив кров, що досі ще не впала на голову катів, а все тяжить на дітях тих замучених героїв? По тій крові
немов по багряниці, простеленій для кесарських тріумфів, пройшла богів фаланга нещисленна з землі на небо. Доки буде слатись під ноги їм, тиранам безтілесним, богам безкровним, неживим примарам, живої крові дорога Порфіра. Своєї крові я не дам ні краплі за кров Христову. Якщо тільки правда, що він є Бог, нехай хоч раз пролється даремне Божа кров і за людей. Мені дарма, чи Бог один на небі, чи три, чи триста, хоч і міріади, за жадного не хочу помирати. Ні за царя в незнанному Едемі, ні за тиранів на горі Олімпії, нікому з них не буду я рабом. Доволі з мене рабства на сім світі. Я честь віддам титану Прометею, що не творив своїх людей рабами, що просвіщав не словом, а вогнем, боровся не в покорі, а завзято, і мучився не три дні, а без ліку, та не назвав свого тирана батьком, а деспотом всесвітнім, і прокляв, віщуючи усім богам погибель. Я вслід його піду, коли загину, то не за нього. Він не хоче жертви, але за те, за що і він страждав. Нехай нікого хрест мій не лякає, бо коли я почую в своєму серці святий вогонь, і хоч на час, на мить здолаю жити не рабом злиденним, а вільним, непідвладним, богорівним, то я щасливим і на смерть піду, і без докору на Христі сконаю. Чого ти, сестро? Що тебе вразило? Чи я тебе образив прикрим словом? Повір мені, я не хотів того. Ні, брат, не образив. Тільки шкода. Так жаль мені тебе. Загинеш, певне. Не плач. Лукавий раб не вартий сліз. Він поклонився духом Прометею, а той єсть сатана, одвічний змій, що спокусив на гріх і непокірність. Нема сьому рабу ні порятунку, ні прощі. Він занапастив себе. Покиньмо нечестивця, отсахнімось. Ходімо від зла і сотворимо благо. А я піду за волю проти рабства. Я виступлю за правду проти вас. Вся громада рушає свічками в руках. Єпіскоп попереду. Неофіт раб іде сам. Окремо, другим переходом, інший бік.